Другий симптом – це сухий кашель. Дуже часто пацієнти не звертають увагу на цей симптом, і протягом довгого часу вони відмічають легке покашлювання і звертаються за медичною допомогою лише тоді, коли кашель стає дуже інтенсивним. Які особливості цього кашлю? По-перше, як я вже казав, він є сухим та непродуктивним. Тобто цей кашель не супроводжується виділенням мокротиння. Навіть не дивлячись на введення відхаркувальних препаратів та проведення антибактеріальної терапії. Тому у таких випадках не треба чекати. Пацієнта треба направити на комп'ютерну томографію.